вдруге за 4 дні Тернопільщину обстрілюють російські війська. У Всесвітній день донора крові тернополяни здавали кров для українських бійців. 3 тижні провела під обстрілами та вижила після потрапляння снаряду в будинок. До Тернополя разом з сім'єю переїхала жителька Маріуполя. Над Тернопільщиною сьогодні збили декілька ракет, які випустили російські військові. Про це під час брифінгу розповів голова обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, внаслідок вибухів ніхто не загинув. Інформації про травмованих наразі немає. Місце влучання та кількість ракет не повідомляють. На місці події працює слідчо-оперативна група. Наші сили ПВО спрацювали невідмінно, тому хвала нашим Збройним силам і повірте, що дякуємо, тільки дякуючи їм, ми сьогодні не відчули повторення суботи в Тернопільській області. Нагадаю, це другий обстріл Тернопільщини за 4 дні. Ввечері 11 червня 4 ракети влучили в житловий район Чорткова. Через це травмувалися 23 людей, 8 з них досі в лікарні. Понад 400 сімей повідомили, що в них пошкоджене майно, розповів Володимир Труш. У Тернопільському обласному центрі служби крові у Всесвітній день донора крові людно. Прийшли військовослужбовці, поліцейські, підприємці та члени громадських організацій. Здає кров тернополянин Олександр Хома. Чоловік розповідає, сьогодні зробив це в 16-те. Перше здав кров ще, напевно, 5-6 років назад на потребу моїх друзів. Тобто вони попросили здати кров для їхніх родичів. Після цього вже познайомився з моїм хорошим товаришем Романом Нечудюком. Він тоді був головою організації «Одна кров». І, відповідно, з цього часу ми вже почали так регулярно здавати кров. Зараз Олександр Хома – голова громадської організації «Я донор». Каже, створили її 2 роки тому, щоб популяризувати донорство крові. На сьогодні в організації більше 300 людей, розповідає Олександр Хома. Ми намагаємося і руйнувати ті всі стереотипи, які набуті там з давніх часів, що говориш, це дуже боляче, що після цього можна зімліти, що це шкідливо, що можна чимось заразитися. Тобто нічого такого немає, коли ти дотримуєшся певних рекомендацій, це все проходить легко, безболісно, позитивно, і відповідно ти ще знаєш, що ти зміг когось врятувати. Здати кров у Всесвітній день донора вирішив і тернополянин Ігор Копцюх. Каже, робить це вп'яте. Я прочитав інформацію в інтернеті, що потрібна кров для наших військовослужбовців. Це відчув необхідність чимось бути корисним та й так допомагаю, скажімо так, нашій перемозі. Катерина Семенюк розповідає, прийшла здавати кров не сама. Прийшли з хлопцем, ми так само двічі приходили разом. Ну, він, можна сказати, вже більш поважніший донор, він був частіше. У мене просто рідкісна група крові, 4-. І тому я стараюся кожних 60 днів здавати, оскільки є обмеження по здачі крові, там один раз на 60 днів. Сьогодні донорську кров здали 40 людей. Це 18 літрів крові. Її відправлять для потреб військових, які захищають Україну, розповідає головний лікар обласного центру служби крові Петро Лучанко. Від початку війни в Україні тільки на збройні, скажімо так, сили України ми відправили 1143 дози. Забезпечуємо і східні області України, ну і, звичайно, свої лікувальні заклади: обласна лікарня, дитяча лікарня, обласна, онкодиспансер, перинатальний центр. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. До 31 липня перекрили рух транспорту на вулиці Галицькій у Тернополі. Там мають замінити каналізаційні труби. Про це розповів головний інженер міського відділу технагляду Ярослав Копча. За її словами, рух обмежили на ділянці дороги завдовжки 80 метрів. Її потрібно буде об'їжджати. Влаштовано ділянка дороги вулиці Галицької з виїздом на транспортну розв'язку вулиць Злуки, Текстильна, Промислова, Енергетична. Тудою буде здійснюватися рух автотранспорту і транспорту автобусного парку. На проїзній частині вулиці буде змонтовано камеру самоплинної душової каналізації. Оскільки вона буде десь приблизно на глибині 3-3,5 метри, тому розкриття самого котловану буде 6-7 метрів. І тому, бо щоб там хтось часом
не звалився в той котлован, то вирішили перекрити цю ділянку вулиці. Скільки коштуватиме ремонт на вулиці Галицькій у Тернопільводоканалі, наразі не повідомляють. Анжела Кіцкай разом з чоловіком Романом та дочкою Софією зараз проживають у Тернополі. Але перш ніж сюди потрапити, вони разом з батьками провели 22 дні в блокадному Маріуполі. Жінка родом з Конотопу, останні 17 років жила з сім'єю у Маріуполі, працювала викладачкою в будівельному коледжі. Я відкриваю інстаграм, наш прапор і написано «Повномасштабне вторгнення Росії в Україну». Я чую, що чоловік збирається на роботу, вибігаю в зал, відкриваю двері ванної і кажу: «Рома, Росія напала». Він повертається і каже: «Я їду на роботу». Ми переночували ніч в підвалі і на наступний день після авіаудару по інтернату. Це було вдень і летів літак дуже низько. Цей жахливий страшний гул. Тоді люди просто на очах падали на асфальт, накривали голови і ми бігли в підвал. Нас просто кинули в підвал і за нами впала стеля. Після цього, каже Анжела, зрозуміли, що треба шукати безпечніше місце. Вирішили переїхати в приватний будинок до батьків. З собою взяли змінний одяг та лампу, яка працювала на акумуляторі. 2 березня прильоти були все ближче до батьківського дому, а вони живуть недалеко від Західного, в Маріуполі. Ми зі свекрухою і моєю дочкою стоїмо в столовій і чуємо, як починається таке трусіння дому. Я стою і чую цю вібрацію. Я схопила дитину і кажу: «Що це?» І в цей час відбувається такий дуже гучний свист і вибух. Ми відкриваємо двері на другу половину будинку, і на нас хмара пилу. Така щільна хмара, що ми не бачили, що там відбувається. Коли воно розсіялося, ми бачили вигнуті рами, ми бачили уламки і діру в даху. Це було пряме попадання снаряду в цей будинок. Після попадання снаряду в будинок пошкодило газопровід і почалася пожежа. Анжела розповідає, чоловіку разом з батьком вдалося погасити її і врятувати сусідні будинки. Жінка каже, було страшно, боялася, що це не останній обстріл. 16 березня, пригадує, маріупольці дізналися, що є можливість виїхати з міста через село Мелекіно. Поряд з будинком, де перебувала сім'я Кіцкай, формувалася колона авто. Однак, каже Анжела, колону раптово обстріляли. Обстріл був такий, що дрижали стіни п'ятиповерхівки. Я відчувала цю вібрацію. Я собою притискала Софію до стіни, тому що в мене було відчуття, що зараз просто завалиться будинок. Хвилин на 10 це все затихло, і ми почули такий гучний бабах. Приходить півгодини, і ми вийшли на вулицю. Заїжджає хлопець із сусіднього під'їзду. В нього були величезні очі, був блідий і почав кричати: «Люди, драму нема». Після попадання авіабомби у драмтеатр остаточно вирішили їхати. Дорогу також обстрілювали, але 18 березня вже були в Токмаку Запорізької області. 11 годин добиралися з Запоріжжя до Бучача, до двоюрідного брата чоловіка. Там прожили 2 місяці і вирішили переїхати до Тернополя. Кажуть, хочуть повернутися додому і відбудувати Маріуполь. Я хочу, щоб відбудували місто, але з іншої сторони, я хочу, щоб щось залишили так, як є. Знаєте, як хатинь, щоб пам'ятали, щоб не казали, можемо повторити. Оксана Максимлюк, Андрій Рабада, новини на Суспільному, Тернопільщина. На вулиці Замонастирській у Тернополі завершують ремонтувати дорогу, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, відзавтра нею зможе їздити транспорт. Ремонт на цій вулиці розпочали наприкінці травня. За цей період вдалося замінити 400 метрів водопроводу, зробити водовідведення, облаштувати 17 домових колодязів для водовідведення. Сьогодні підрядні організації вже кладуть асфальтне покриття на проїжджій частині. Сьогодні до вечора роботи планується повністю завершити. Згодом через орієнтовно 2 тижні буде нанесена розмітка. Як раніше розповів начальник міського відділу технагляду Олег Вітик, цього року в Тернополі запланували відремонтувати понад 100 кілометрів доріг. На це з бюджету громади, за його словами, виділили 40 мільйонів гривень. Подружжя Любові та Миколи з Лисичанська переїхало на Тернопільщину 17 травня. Упродовж майже 2 тижнів сім'я жила у Великобірківській районній лікарні. У чоловіка перша група інвалідності. У лікарні він проходив реабілітацію. Сьогодні Любов і Миколу перевезли до Малої Березовиці, що в Збаразькій громаді.
Староста села Петро Польовий показує будинок, який підготували для сім'ї. Розповідає, місцева жителька передала його для потреб переселенців. До цього тут жила сім'я з Чернігова. Зараз вони поїхали. Зараз на даний час нікого тут немає. У помешканні є все необхідне, каже Петро Польовий. Тут газова плитка для приготування їжі, посуд, продукти деякі для першої, засоби гігієни для першої необхідності. Далі будемо допомагати, будуть зверталися, що треба. Далі тут кімната для проживання і ще одна кімната для проживання є. Опалення, газовий конвектор, ну і пічка, можна і пічкою топити. Знайти оселю для родини допоміг волонтер із Краматорська Сергій Артюхов. Чоловік зараз також живе на Тернопільщині. Розповідає, впродовж 3 місяців допоміг знайти житло для 200 переселенців. Завдяки комунікації з старостами сел ми знаходили для людей хати, обживали їх, знаходили все необхідне, щоб люди могли жити. Коли я звернувся до старости цього села, ми приїхали, подивилися, на вибір було 5 хат, 3 з них були без газу, газопостачання, і 2 з газопостачання. Одна хата, ось ця, ми саме перше її подивились. Новою оселею жінка задоволена. Каже, тепер приводитиме її до ладу. Зразу переставлю стіл туди, помию поли, почистю коври, помию, повитираю, повимиваю вікна, ну все те, що положено, все. Позастилаю постелі, все, далі слідуючу кімнату прийду, далі на кухні печку повимиваю, ну так як кожна господиня. На присадибній ділянці, каже Любов, планує посадити городину. Помідори, огурці там, і щоб тіньочок був, і, ну, може, кабачки трошки. Тернопільські волонтери привезли для сім'ї продукти, одяг і побутову техніку. Ми зібрали білизну постільну, рушнички, памперси, одіялка, електрочайник. Люди нам допомогли зібрати там одяг, закрутки, ну і саме головне, по потребі ми дістали холодильник. За це хочемо подякувати українській громаді міста Денвера, штат Колорадо. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Благодійний вечір української творчості «Горище» студенти Української академії лідерства проводять у Тернопільському драмтеатрі. Тут читають вірші українських поетів різних епох, а також співають патріотичні пісні. Місця текли, де гори ріки, у пошуках ми великої краси. Вірш Василя Симоненко «Я» декламує 18-річний Микита Камось. Щоб був я завжди таким, яким мене мати родила, благословила світі. Та й добре, що не зуміла мене від біди вберегти. Коли ми робили цю всю постанову, то ми збирали всі наші улюблені вірші. Я великий фанат і пошановувач Симоненка, його творчості, тому я вибрав цей вірш. На вечір творчості прийшов дернополянин Дмитро Сиротюк. Дуже гарно, що Захід має в собі ще цілі збирати кошти для захисників України. От, тому є можливість для всіх бажаючих докластись копійкою до нашої спільної перемоги. Організаторка заходу Маргарита Литвин розповідає, до виступу студенти готувалися понад 2 тижні. Спочатку це просто був у нас курс співів, і ми хотіли на завершення цього курсу зробити щось таке феєричне, як ніби висновок і звіт наших навичок і знань. Але потім це переросло більше щось глобальніше. Ми хотіли зробити ніби поширення української культури, пісень, і це пісні і поезія з різних епох, які зараз дуже відгукуються нам в ті нелегкі часи. Під час благодійного вечора зібрали понад 3 тисячі гривень, розповідає Маргарита Литвин. Дівчина каже, ці гроші передадуть військовим, які раніше викладали в їхній академії. Українська академія лідерства – це освітня програма розвитку для випускників шкіл та закладів вищої освіти віком від 16 до 20 років. Академія діяла в Києві. Після повномасштабного вторгнення її учасники переїхали до Тернополя. Тут вони організовують благодійні заходи. Діана Федорук, Яна Колеснік, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. 130 переселенців отримали допомогу від благодійного фонду «Карітас» у Тернополі. Люди можуть обрати для себе одяг, отримати продукти та засоби гігієни. Альона із Краматорська звернулася за допомогою вперше. Каже, знайшла тут одяг для сина. А ось. На малого придбали. Гарна ковтиночка. А зараз ще в пошуках. Ще шукаємо. У нас 5 чоловік родина.
У нас нам видали 2 продуктових набори, 2 гігієнічних. Поліна приїхала із Херсону. Каже, дізналась про видачу допомоги в соцмережах. Коли ми приїхали до міста Тернопіль, зареєструвалися на залізничному вокзалі, і нам тоді давали такі маленькі, як бірочки з інформацією, листочки. І там в одній з бірочок цих були написані ось цей Карітас, так, і за Монастирська 1. Тоді я зареєструвалася через Телеграм, у них є там таке посилання на Google форму. Пройшла цю реєстрацію, все нормально, чекала 2 чи 3 тижні, здається, і моніторила постійно там через кожні 2-3 дні вони публікували власне перелік людей, які отримують допомогу. І ось прийшла моя черга, і це я вперше прийшла сюди. Жінка показує, що отримала. Ось там шампунь, там зубна щітка є, дезодорант є, пакети. Працівниця Карітасу Інна Марушинська каже, гуманітарну допомогу переселенцям видають 3 на тиждень. Кожного разу ми видаємо для наших внутрішньо переміщених осіб продукти харчування і засоби гігієни. До продуктового набору входять крупи, молоко, солодощі для дітей. І також до засобів гігієни є порошок пральний, шампунь, гель для душу, ватні диски. Наталія Бончук, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Речник делегації Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні Олександр Власенко відповів на наш запит про виплати жителям областей, в яких тривають бойові дії. Нагадаю, вчора ми звернулися з проханням детальніше розповісти про те, скільки грошей їм виплатять. За словами Олександра Власенка, фінансує ці виплати Міжнародний комітет Червоного Хреста. На програму передбачено майже 2 мільярди гривень. Ці гроші отримують 250 тисяч осіб. Кошти виділяють на людину, тобто якщо сім'я складається з кількох членів, то на кожного буде виплачена грошова сума у розмірі 2,5 тисяч гривень. Ця сума буде виплачуватися впродовж 3 місяців. А ось критерії, хто отримує ці кошти, розробляє Міністерство соціальної політики. І після того, як точно буде відомо, за якими критеріями відносяться до категорії найбільш постраждалих людей, найбільш вразливих категорій населення, можна буде вже предметно говорити про те, хто цю допомогу отримує. Спортивний дитячий табір запрацював у Тернополі. Тут відпочивають, оздоровлюються і тренуються дівчатка і хлопці від 5 до 10 років. Сьогодні на заняття прийшли 20 дітей, каже наставник Степан Джигринюк. Табірний день розпочався з розминки. В загальному то ми робимо розминку на різних тренажерах, які їм посильні. Тобто це в основному щось легеньке, без такого складного навантаження. А потім виконуємо різні ігри, там на гнучкість, ловкість, швидкість, спритність. Спортивний дитячий табір організувала чемпіонка світу з пауерліфтингу Лілія Проц. За її словами, зміна триває 10 днів. Діти перебувають тут з 9 до 18 години. У програмі – тренування, заняття з домедичної допомоги, прогулянки, ігри. До обіду у нас завжди є активна частина. Активна частина – це або екскурсія, чи квест у нас є, наприклад, або якісь такі спортивні заняття. І вже пообідали дітки, а після обіду ми стараємося більше давати такої вільного такого часу. У спортивному таборі 20% дітей оздоровлюються безкоштовно. Це дівчатка і хлопчики з багатодітних родин і внутрішньо переміщених осіб. 8-річний Данило приїхав з Херсонщини. Хлопчик каже, що вже знайшов тут друзів. Я вирішив приїхати в этот табір, тому що я хочу знайомитись з друзями, грати з ними і веселитися. Мені подобається спортивний табір тим, що тут розважаються гарно на тренажери, на різні площадки, дуже багато різних нових друзів. В цьому таборі я якраз перший раз, мені тут подобається. Ми кожен день гуляємо, граємося, робимо зарядку, граємо ігри, малюємо. Більшість занять проходять на дворі. Під час повітряної тривоги діти разом з наставниками ховаються в укриття. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.